еще одна. Ты знаешь, ты же не движки разбираешься. И их встретим. Фолы уберешь? Не, я споры. А ты вообще заявлен? Вот это мистер Привод. Що ж, друзі, 1-0 на користь команди UFS Old West. Хто? Де? Тобто говори, хто, бо я не смотрю. 14 номер забуває гол. Коцепут Максим на буквально 8 секунді цього матчу, друзі. UFS Old West. 1-0. Ось так розпочинаються з такої фори плюс один. Зараз Коцепут. Коцепут обходить своїх опонентів. Ще раз можна на дальню стійку віддавати. Коцепут, дивіться, як несеться, друзі. Це дуже багато активності у Максима сьогодні. Від Максима сьогодні буде. І от ви бачите, Домбровський забирає м'яч. Зараз гравці Домбровський несеться вперед і Котовий. Тому... В цілому цікава ситуація у нас. Свідрок. Свідрок. Передача на Коцепута. Коцепут готовий знову нестись. Віддає передачу, а там буде аут для команди. Ух, там небезпечно, друзі. Свого ж воротаря, як то кажуть, зніс. Що ж, фол, друзі. Це порушення правил для команди UFS Old Boys. Ось так, порушення правил. Ну, от генератори. Так що. Ну що ж, друзі, Руслан Катранчук у нас на майданчику, а отже буде шоу. Команда UFS Old Boys у синій формі грає, у команди Білгород грає у салатових маніжках. До речі, пройшло у нас трохи більше 3 хвилин. Ну і по рахунку поки що 1-0 на користь. На користь команди UFS Old Boys. Максим Коцепут забив на першій хвилині буквально на 8 секунді. Так от, 87 номер, давайте поговоримо про колектив UFS Old Boys, 87 номер. Грибанов Константин, 89. Анатолій Домбровський, 8. Микита Іщенко, без номеру. Катеранчук Руслан, 5 номер. Олександр Колесник, 14. Максим Коцепут, 13. Антон Свідрок. І ось цей весь склад. У воротах, до речі, стоїть Руслан Катеранчук. Воротар команди UFS Old Boys.
ФК Білгород, 22-й. Ігнатенко Андрій, перший. Андрюхів Дмитро, він воротар, 4-й. Блейчик Ілія, 18-й. Ростислав Вернеду, 5-й. Олексій Вишнівський, 33-й. Артем Лисюченко, 3-й. Денис Мищенко, 10-й. Попенко Сергій, 28-й. Андрій Солов'єнко. Ось така ось у нас ситуація щодо складів команд. Такі гравці у нас сьогодні приїхали грати. Ну що ж, вводять м'яч, а знову, ну спокійно гра проходить. Так от, друзі, у нас далі продовжується гра. Тут прихоплює. Ні, не встигає. Прихопити цей м'яч гравець команди Білгород. Тут тепер вів м'яч Константин Грибанов. Що це за тип? Обгол. Ну що ж, друзі, у нас матч продовжується. І п'ятим польовим, дивіться, Руслан Катарачук вийшов. Зараз може бути ситуація така, що Константин Рибанов віддає передачу. І там Куцупут намагався забити, і там небезпечно зараз було. Удар з дальньої дистанції. М'яч залишається у межах поля. Можна далі грати. Тепер передача туди. І там воротар команди на місці. Можна далі грати. Куцепут. Куцепут був дотик. І виходить від зелених. Максим Куцепут забирає цей м'яч. Неситься вперед. Куцепут віддає передачу. І там в один дотик намагався забити. Ну, досить непогано. Грибанов атакує. Пробивав з носка Константин Грибанов. Але не влучив. Ти ж грав одну. Знову передача від Свідерка на Коцепуда. Помиляється зараз, а і Домбровський може забивати. І не влучає по воротах Анатолій Домбровський. Але міг би і забити. 9 хвилин пройшло. 10 хвилина йде. Нищенко. Передача вперед. Можна атакувати. Можна ще на дальню стійку давати передачу. Але там треба проштовхувати цей м'яч.
Ну, якось так. Знаєте, друзі. Домбровський може пробігти тепер 2 в 1 вихід. Чи буде 2-0? Домбровський! Який слабкий пас, друзі! Який слабкий пас, могли зараз забивати. Ну, друзі, матч-то у нас продовжується, і ми далі дивимось матч між командами UFS Old Boys та командою Білгород. І у нас, в принципі, тут от зараз Константин Грибанов буде вводити м'яч у майданчик, пас на партнера. Знову передача не точна. І тут Анатолій Домбровський. Домбровський. Передача вперед на партнера. Свідерок з Домбровським намагається. Що буде? Буде фол для команди Білгород. Ось так сигналізує у нас арбітр ситуацію. І Руслан Катранчук з носка прибуває, друзі. Це момент для Руслана Катранчука. Досить непоганий. Гарний пас. Гарний удар, але не влучний. І пропускає UFS Old Boys цей м'яч. Руслан Катранчук. Ну, ось ви бачите, 1-1. Воротар команди не зміг. Денис, хто забив? Лисюченко Артем забиває гол на 13-й хвилині. І все ж таки рахунок стає 1-1. І зараз поміж ніг свідрок прокинув своєму партнеру. І зараз знову гол? Ні, не буде. Розібрає Денис Мищенко. Мищенко може зараз забувати цей гол. Пробивають, але у захисті там знаходяться. Так от. Знову моменти. Грибанов, передача на партнера. Коцепут. Коцепут буде бігти вперед. Максим Коцепут. Да-да-да. Розпроходить цей пас. І там Катранчук грає на місці. Yeah.
Ну і Руслан Катеринчук на місці. Тепер передача Анатолій Домбровський. Домбровський на м'ячі. Можна грати далі. Коцепут. Макс. Передача на партнера. Грибанов на Коцепута. Один в один. Ух, як же ж там небезпечно було. Як там Максим Коцепут не вирішив долю цього моменту після передачі. Гарна передача Константина Грибанова. Свідерок. Знову пас. Він не забиває. Нищенко, передача вперед, можна бігти далі, можна грати. Зараз передача віддає, один в один вихід, і там який момент. Руслан Катеринчук намагався все ж таки, тепер вкидання, скосився м'яч, цей м'яч. Все ж таки аут для команди UFS Old Boys. Сірий. А поправ провод тут це табло, щоб його на гоні зацепили. І фол, друзі. Для команди Білгород. А, це друге порушення правил. До речі, у нас. Так, це другий фол. 16 хвилин у нас пройшло. Катеринчук намагається з дальньої дистанції. Знову момент. Катеринчук сейф! Другий сейф! Оце просто браво, воротар! Просто феєрія! І дивіться, як забиває зараз! А це артист ще. Анатолій Домбровський робить рахунок 2-1. Друзі, браво! 17-та хвилина зустрічі і UFS Old Boys виходить вперед. UFS. Слева. Грибанов. Тепер передача вперед. Ні, все ж таки у захисті. Тайм-аут, друзі. Друзі, у нас продовжується поєдинок між командами UFS Old Boys та командою Білгород. По рахунку поки що у нас 2-1 на користь Я
Кутовий удар. У нас біля воріт команди UFS Old Boys. Білгород буде вводити. І тепер всередину. Це момент. Друзі, там нікого немає. Можна навіть далі стріляти. Вже тут Свідорок під себе м'яч підробляє. Хотів вперед зіграти. Не вийшло. Відбирають м'яч гравці. Знову. Свідорок на місці. Свідорок корпус вставляє. І все ж таки м'яч виходить. На користь команди UFS Old Boys. Передача вперед. Доходить. І тут починають під себе підробляти цей м'яч. Катаранчук. Руслан заходить у середину. І тепер ось Руслан Катаранчук грає. Грібанов. Грібанов. Помиляється Грібанов. Грібанов помиляється. І не забивають гол. Костянтин Грібанов другий раз вже за сьогоднішній день помиляється, там подає м'яч. Ну, все ж таки продовжується поєдинок. Ну і остання хвилина чистого часу, друзі. Перший тайм у нас буде скоро завершено. Дивіться, який пас від Руслана Катранчука. Доходить. І небезпечно. Тут старт.
ж, друзі, розпочався другий тайм. Так. Та пілі тупа. Так, де тут на фон нажать? Вот это? Друзі, другий тайм розпочато у нас по фолах поки що. Другий тайм у нас розпочато, так, і по рахунку поки що без змін 2-1 на користь команди UFS Old Boys. Команда в синій формі, ну, досить непогано себе проявила, там забили вони перший м'яч, дуже швидкий, а тепер вже і другий. Грібанов, дивіться, як намагається обіграти своїх опонентів, Константин Грібанов, ух, і як підробив, це фол. Все ж таки, це порушення правил, Білгород, друге порушення. ФК Білгород, друге порушення правил. І фол. Врач нужен? Забил бедро. Катаранчук, дивіться собі, яка пушка. Це просто гармата від Катаранчука, тепер вже атакують гравці команди Білгород. Просто вибивають м'яч цей за межі майданчику. Ну, в цілому зрозуміло, що до чого. Поки що спокійно грають колективи. Зараз проходить м'яч. Грібанов хотів пройти. Денис Мнищенко на місці. Ну, слизький м'яч. Слизький м'яч. Ну і назад на Катаранчука. Зараз небезпечно. Катаранчук, а прикиньте, зараз би залетів у м'яч. Було б дуже цікаво подивитись на це все діло. Знову момент, Денис Нищенко намагається. Знову моменти. Можна вкидати, зараз Катаранчук. Катаранчук кидання зробив. І тепер вже Анатолій Домбровський. Домбровський пробиває, але відбивають м'яч. І дивіться, Грібанов знову на м'ячі. Пробиває з носка.
Другий дотик. Другий дотик. Каніч. Ще жду. Другий дотик був у воротаря. Це вільний удар, це не фол, так. Це вільний удар, і тепер вже буде пробувати ЕФС Old Boys. Дивіться, як на вагу. Уху! Анатолій Домбровський скинув м'яч Свідерку, так, п'ятою. Антон Свідерок просто-напросто пробив. І тепер вже, дивіться, блокує тут Свідерок. Є Руслан Катранчук, один дотик, стріляє там від Грібанова м'яч і вийшов. Гол забуває зараз Руслан Катаранчук, друзі. Оце момент всю гру. Руслан Катаранчук забуває на 29-й хвилині зустрічі. Просто фантастичний м'яч. З кутового удару, передача і гол, друзі. 3-1 на користь ЕФС Old Boys. Що ж, друзі, 4-1, гол забуває. Максим Коцепут, наскільки я зрозумів, і по рахунку вже 30-та хвилина зустрічі.
Що ж, друзі, у нас продовжується поєдинок між колективами. UFS Олбес та Білгород. Ну ось так, знаєте, цікаво дивитись на матчі таких команд, коли, в принципі, Білгород намагається щось зробити, так у них не виходить, але намагається. Ну, тут нічого такого немає. Просто UFS Old Boys виходить сьогодні це робити. Тут Катаранчук віддає передачу. Проходять. Свідерок під себе підробляє. Свідерок знову з Коцепудом. Коцепуд. На Коцепуда, як він не забиває, друзі. Всіх обійшли. Всіх банально через поперек поля розрізними пасами пообходили. Тепер вже несеться Білгород. Сам забіг. Свідерок забирає м'яч. Домбровський. І стріляє Анатолій Домбровський. На воротах спокійно грає у нас воротар команди. Ну і що ж, намагається далі, що будуть робити. Далі Руслан Катаранчук на місці. Знову Катаранчук. Дуже добре так по-воротарськи зіграв. Прокидання! Ну що ж, там фол. Там на дальній стійці є. Тут Руслан Катаранчук, дивіться, тут фінтить. Ще один фінт. Можна забивати в пусті ворота. 3-2, атака. І все ж таки дійдуть чи не дійдуть гравці команди Білгород. І ось тепер може бути удар. І не забивають все ж таки. Вийшло так, що... Не змогли, не змогли. Вирішити долю цього питання. Там пауза буде, так, невеличка, я так розумію. Ну, 4-1 по рахунку. Так, Сан Катаранчук, час стоїть. Одразу ж кидання від Катаранчука. Аут. Передача, що будуть вирішувати далі хлопці? Нищенко підказує. Знову удар. Але Катаранчук відбиває все ж таки. Знову момент. Тут можна підбирати м'яч. Можна навіть атакувати. Знову удар. Друзі, 35-та хвилина. 35-та хвилина. І, в принципі, поки що нічого не виходить. Можна вводити м'яч. Арбітр підказує. Вкидання. Там майже дійшов м'яч до гравців. Тут небезпечно, обережно.
Знову моменти. Сімнадцята хвилина другого тайму. Тут п'ятої хотів віддати пас. Мнищенко вперед. Що ж, намагаються гравці команди Білгород все ж таки якось переломити хід зустрічі. Рок там м'яч по лінії все ж таки катився, так. Три хвилини до кінця. Аут для колективу Білгород. Білгород розіграє, можна відпрацьовувати там Денис Мнищенко. Мнищенко стріляє. Ну, всі ці постріли з дальньої дистанції поки що ні до чого не доводять. Знову і там Катранчук на місці. Аут буде. Аут для команди. І ось тут Грібанов разом з Домбровським, прошу вибачення, вибіг. І остання хвилина чистого часу, друзі. Другого тайму, взагалі, матчу. Поки що, я думаю, що вважає, виграє команда UFS Old Boys. Тут вони атакують досить багато. Є нюанси, а вже що по колективу. Білгород. Важко Білгороду щось протипоставити, але ось зараз, наприклад, в принципі, за хвилину можна виграти. Дві атаки, два м'ячі і майже не здігнали. А ось зараз Мнищенко пробив, не точно. І м'яч буде знову у UFS Old Boys. А це вже, ну, важко. Можна забити навіть ще п'ятий м'яч для UFS-івців. Другий м'яч не можна брати. А, це аут був, друзі. Катранчук. Пропасовується Катранчук. Тут Коцепут на місці. Катаранчук забиває гол. Друзі, 5-1. Руслан Катаранчук забиває гол на 40-й хвилині зустрічі. Просто браво. Коцепут віддав, Катаранчук забив. Дабл кей, як то кажуть. 5-1 рахунок. Тут Домбровський забирає. Знову моменти, і Руслан Катаранчук на місці. Кидання. 8 секунд. А вон що Тарусик. Там муки стоять. Вообще, это ещё фото. Тарусик вроде. Да, на муки. Бир пау. Бир пау. Это и он третий стоял. Да. Не сподонал, нормально.
Так, хорош балдей, да, тебе и это, да? Камину показал. У нас же матч был типа за, грубо говоря, первое место. А, именно убийство вот это вот. Ну да, типа, если мы выиграем. Смотри, Рус, смотри. Даже вот смотри, вот так вот, братья. Все для тебя. Смотри, глоточек. Святый ума. Давай, давай. Давайте нам курагнуться. Пиздец. Кто курагнуться? Я. Тогда. Вот сейчас это называется матч в кайф. Да, это пиздец. Я так кайфанул. Типа на лайк. Я не играл, знаешь, столько? Вообще не. Я ж столько не играл, чувак. Да. Я ж на травме был. Все это время. Все стоит. Одевайся, поем. Я все это время. А где уги мои? А где второй мои уги? Ну вон два мастера международного уровня. Класса. Класса, да. Класса. Они прям смотрят, что мальчик сейчас сильный будет. Может курточку дать, бурди? Если сидеть. Ну дай, да. Так и ты сейчас вкус отмотать. Так, блядь, холодно. Оно сыграно. Ну да, и некуда идти. Надо было на улице идти. Там чай бы попил. Что это такое, Серега? Знаете. Братка. Еще раз здрасте. Удачи. Вас же и в два потом. Да, ну я знаю. Но вам нормально? А? Нормально, ну. Так нам мы ж ты, я ж тебя так спецом попросил. Ты вообще шикарно поставил. Брат, ну все как ты просил, смотри. Лучшим людям только, блядь, лучше. Меня ко-спонсор подвел. Ага. Я тебе всю часть суммы сегодня закину на карточку, часть в понедельник. Хорошо. А что, нету спонсора? Был у вас, да? Ну, мне помогал паренечек, но он сдулся. Да. Получается, мне неожиданно нужно всю сумму самому закрывать. Ну, мы готовы заявиться на паркет. Да? Ну, то есть рассматривай нас. Потому что здесь холодно, мокро, и, блядь, можно поломаться или порваться. Это сейчас, тут будет тепло. Будет тепло? Да, конечно. Я тебе серьезно говорю. Пацаны больше у меня просят паркет. Паркет тоже будет, классно. Там вообще паркет. Я в том зале играл. Там вообще. Это же РУФК. Да, это РУФК. Ну, там основной день, я думаю, делать субботу, вторую половину дня. У нас, вот, мне надо развестись с одной командой. Потому что эти уже, все, они уже, блядь, мои. Они где-то Фокстрот, что там, еще, они уже не очень смотрят. В команде, в которой лучше наливают, блядь, лучше играют. Серьезно? Чаще. Да, давай. Тебе? Давай, Сане дай одну. Ну ты в своем бушлаке был, да? Бушлаке. Дашь мне? Да. Вот это теплее. Да. Там на втором у меня пацаны. Что, чем все рассказать? Все, рэп. Да ну у него куртку одел, смотри, это сисяки. Я ебать, если бы не понял только, что ты со мной. Да давай, одевай. Понял, это тупо такой кайф был играть. Я не играл 5 недель. Из-за травмы. Не, у меня надрыв. Надрыв икры. Да, поехали. А что вы? А что вы это? Братуха, спеши.
Братуха, ну ты видел?